9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У боях на сході країни минулої доби загинули двоє українських військових. Шістьох поранено. Російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. Неодноразово застосовували артилерію. Протистояння не вщухало вздовж усієї лінії розмежування. Гаряче було поблизу Новотошківського на Луганщині. На півдні запеклі бої тривали неподалік Лебединського. У штабі операції об'єднаних сил повідомляють про ліквідацію 12 бойовиків. До Сєвєродонецька і Краматорська прибув справжній гуманітарний конвой з Білорусі. У вантажівках товари першої необхідності на 80 тисяч доларів. Перелік був погоджений урядами обох країн. Що саме привезли, розкажуть мої колеги. На площі перед Донецькою облдержадміністрацією автофургон з Білорусі. Це вже друга гуманітарна допомога офіційного Мінська мешканцям Донбасу. Визволені райони отримують гуманітарну допомогу від Білорусі. Сєвєродонецьк і Краматорськ. Республіка Білорусь підтримує народ України в столь трудне время. Поэтому рішіть мені виконати цю приємну місію. Найприємніший подарунок – це почувствують діти 1 сентября, коли пойдуть в школу. А ми, в свою чергу, желаємо вам мира, добра і процвітання. Удачі вам! Фургони відкривають, вантаж ще не розмитнений, але посадовці запевняють, там не лише білоруські продукти, але й загалом 200 комплектів парт із стільцями для донецьких школярів, півсотні білоруських холодильників. За результатами доповіді донечан, за 2 роки відбудовано і відремонтовано 30 шкіл. Я хотів би подякувати братньому білоруському народу за ту неоцінену допомогу, яку Республіка Білорусь здійснює, і я сподіваюся, буде здійснювати для того, щоб ми, Україна і Донецька область, зокрема, могла якнайшвидше подолати наслідки агресії Російської Федерації. Іншим рейсом гуманітарні продукти відправляються мешканцям окупованої зони Донбасу. Білоруські посадовці запевняють, все легально через міжнародну організацію Червоного Хреста. Щодо нелегальних перевезень, на дорогах на окуповану територію Національна гвардія застосовує так звану практику мобільних блокпостів. Два броньовики неочікувано перекривають непримітні путівці для перехоплення контрабанди на окуповану територію та перевезення зброї терористами. У цілях раптовості та неочікуваності місце розташування мобільного блокпосту постійно міняється за рішенням командира військової частини. Стаціонарні бетоновані блокпости поступово відживають своє. Протягом місяця тут їх закрито вже більше десятка. Бойовики та злочинці вже надто добре знають про них. Геннадій Вівденко, Даніель Косаковський, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер із Донецької області. МЗС України подякувало Європарламенту за резолюцію про українського режисера Олега Сенцова. Напередодні європейські депутати ухвалили документ щодо порушень прав людини і політично мотивованих переслідувань у Росії і окупованому Криму. Вони закликали Кремль негайно і беззастережно звільнити незаконно затриманих українських політв'язнів. Серед них і Олега Сенцова, який вже місяць голодує. Четверо дітей підірвалися напередодні в Святошинському районі столиці. Їм від 5 до 11 років. З численними пораненнями усіх госпіталізували в лікарню «Охматдит». Двоє постраждалих зараз у тяжкому стані. Інцидент стався близько 5-ї вечора в дворі одного з житлових будинків. За словами очевидців, діти гралися у старому покинутому автомобілі. У салоні знайшли предмет, який, власне, і вибухнув. Усі деталі з'ясовують правоохоронці. У Києві внаслідок негоди загинула людина. Нещасний випадок стався на вулиці Голосіївській. На 34-річну жінку упало дерево, вона померла на місці. У Васильківському районі неподалік столиці одну людину травмовано через падіння гілки дерева. Негода вирувала і в інших регіонах. Знеструмлено майже 300 населених пунктів. У 4 областях – Київській, Вінницькій, Житомирській, Черкаській. За даними синоптиків, дощі та зливи сьогодні триватимуть у центрі та на півночі країни також.
Через негоду дві надзвичайних ситуації сталися на литовищах Києва близько 8-ї вечора. Одразу після злету з Борисполя в аеропорт повернувся літак рейсу до Тель-Авіва. Таке екстрене рішення екіпаж прийняв через погіршення погодних умов. А аеропорт Києву взагалі закрили. Там у літака, що виконував рейс із Анталії, загорівся двигун і відвалилося шасі. Тож приземлення було екстремальним. За словами пасажирів, люди самі відчинили двері та у паніці залишали лайнер. Роботу литовище відновило лише після півночі. На Рівненщині чергова сутичка між поліцією і нелегальними копачами бурштину. Старателів заскочили на гарячому. Коли правоохоронці спробували забрати в них мотопомпу, ті почали чинити опір. Понад півсотні чоловіків заступили дорогу поліцейським, що транспортували вилучене обладнання. Двоє правоохоронців отримали забої, їхні автівки потрощили. Одного з учасників інциденту затримали. Доправили у відділок, відкрито два провадження за опір поліцейським і завдання тілесних ушкоджень. Медицина не для всіх. 25 тисяч киян незабаром можуть лишитися без допомоги лікарів. Керівництво МОЗ вирішило закрити одну з найбільших медико-санітарних частин в столиці. І працівники вийшли на мітинг. Подробиці в нашому матеріалі. Медсанчастина номер 18 почала свою роботу у 1986 році. Зараз вона обслуговує кілька районів Києва. Загалом майже 25 тисяч пацієнтів. Тепер через 32 роки в Міністерстві охорони здоров'я вирішили провести реорганізацію і звільнити понад 200 медичних працівників. Стоп ліквідація! Співробітники медсанчастини зібралися біля будівлі невеликої республіканської клініки. Сюди, на нові робочі місця, керівництво МОЗ обіцяло перевести всіх працівників 18-ї лікарні. Коли вийшов наказ 781, підписаний Уляною Супрун, де було указано, що нас реорганізують і трудоустроюють в цю клініку, прийшло кожному попередження, де указано, що всі звільняються, і всіх на біржу. Це вже п'ята акція протесту медиків, а отримати будь-які пояснення від міністерства лікарі намагаються третій місяць. Причину МОЗ не пояснює. Ми записувалися до Супрун на прийом. Вона прийом не веде особисто. Медики підозрюють, на будівлю лікарні поклав око хтось з чиновників. Перш за все їм потрібна будівля, люди, простий люд, і оці 25 тисяч, ми люди прості, і оці 25 тисяч людей, простого люду, який потребуються в нашій допомозі, вони нікому не потрібні. Лікарі кажуть, після того, як ситуація набула розголосу, МОЗ почало діяти радикально, шантажує співробітників невиплатою зарплати і звільненням. Лікарі отримали по 200-300 гривень. Що це за країна? Що це за зарплати? Ви розумієте, що люди всі на взводі. Головний лікар, начмед, яких головний бухгалтер, яких звільняють по статті. За що? За те, що людина бореться за своє право працювати. Найближчим часом медперсонал спробує востаннє достукатися до керівництва МОЗу. Якщо їх не почують, люди готові до масштабних мітингів. Персонал 18-ї медсанчастини вже готує позов проти чиновників. Юлія Касян, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. На Чернігівщині занепадає дитячий санаторій. Колись там щозміни приймали понад 300 дітлахів. Проте кілька років тому фінансування припинили, і тепер оздоровниця стоїть практично пусткою. Місцева громада вже 3 роки вимагає віддати санаторій їй у комунальну власність, проте рішення немає і досі. Докладніше, Магда Кривов'яз. У нас була лодочна станція, де було 15 лодок і 5 катамаранів. Більше нема нічого. Володимир Антонович показує свою гордість. Дитячий санаторій, яким керує вже понад 30 років. Він на пам'ять знає, скільки тут тумбочок, ліжок, коли все це побудовано, і годинами переповідає історію цього місця. Колись тут щозміни відпочивали понад 300 дітей. Сьогодні нікого, окрім працівників, немає. Та й їх майже не залишилось. Працювало такі дні, хтось навантажить, до 90 чоловік. А зараз у нас 4,5 чоловіка працює. Місцеві кажуть, якби не директор, що отримує зарплатню раз на 4 місяці, все це давно б розібрали. У 2011-му фонд державного майна відсудив санаторій в Укрпрофоздоровниці. Відтоді фінансування майже немає. Місцева громада весь цей час вимагає передати санаторій їм у комунальну власність. З 2015 року ми піднімаємо питання про передачу цього пансіонату у комунальну власність об'єднаної громади. На жаль, довгий час нам не вдається отримати відповідне рішення про передачу цього об'єкту. З яких причин, ну, такі, я це називаю державний футбол.
Навіть зараз активісти своїм коштом облаштовують тут літній патріотичний табір та потроху відновлюють будівлі, які вже давно потребують не косметичного, а капітального ремонту. Повністю переклеювали шпалери, перефарбовували вікна, підлогу, багато де підлога провалювалася. Нам не треба допомога. Головне, щоб нам не заважали це робити. Ми все робимо самі, все це робимо самі класно. Чому так довго громада не може отримати санаторій, ми запитали у фонді державного майна. У відповідь на запит нас повідомили. Документацію про те, що фонд не проти передачі, вже затвердили і скерували у Міністерство регіонального розвитку. Примітно, що це зробили саме того дня, коли ми надіслали запит. Тепер рішення про передачу санаторію у комунальну власність має ухвалити урядова комісія, потім подати його до Кабміну. Коли ж і там затвердять, заклад перейде у власність Чернігівської області. І лише тоді Сосненська громада нарешті отримає свій санаторій. Макта Краєв'яз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер, Чернігівська область. Станцію переливання крові на колесах презентували у Хмельницькому. Перший рейс цього спецавтомобіля бачили наші кореспонденти. Хмельницьким медикам спецавтомобіль дістався від американських колег. Він понад 8 метрів завдовжки, а ось всередині нічим не відрізняється від звичайного процедурного кабінету стаціонарної станції переливання крові. Це свого роду операційна, крісла, на яких лягають донори для здачі крові, операційні стіл, де знаходяться наші інструменти, контейнери для забору крові. Ваги, де важимо кров, скільки донори здають. Це от бікс, в якій знаходиться стерильний інструмент. Машина не нова, але цілком комфортна. Тут є міні-лабораторія та кабінет терапевта. У невеличкому буфеті під тентом донорам пропонують солодкий чай з печивом. Кров одночасно тут може здавати 3 людини. Пан донор, подивіться, оце ви започитайте. Ви все згідно, у вас немає цих захворювань? Так, згоден, даних захворювань у мене немає. Немає, поставили підпис. Рятувальник Демид Чупров донором вперше став 25 років тому. Відтоді на порятунок хворих офіцер здав майже 30 літрів крові. У мене рідка група крові 4+. Були випадки, коли звертались іменно за цією групою крові. Останній раз дівчинка, лейкоз в неї був, і треба було іменно 4-ту групу крові. Я допоміг, здав їй кров. Слава Богу, зараз жива-здорова. Найголовніше для донора – це допомогти людям. Медики говорять, автомобіль стане у пригоді передусім селянам, бо не кожен потенційний донор має змогу приїхати до обласного центру. Проблема в іменно такої рідкій так званій групі крові – це резусна. Так. Це 4-3. І в плані накопичення цієї групи крові завжди виникають проблеми. Тому і ми плануємо задіяти цей автомобіль для забору такої рідкісної групи крові по всьому регіону. Отриману кров протестують та розділять на компоненти, а потім передадуть медзакладам. А вже завтра спецавтомобіль вирушить у свій другий рейс. Вже у сільську місцевість. Юлія Касян, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницький. Четверо людей постраждали внаслідок стрілянини в американському місті Вестмінстер. Серед них двоє дітей. Невідомий відкрив вогонь на парковані біля дитячої клініки, а потім утік на автомобілі. Машину знайшли за декілька годин, а підозрюваного, який був за кермом, арештували. Чому стріляв нападник, поки що невідомо. Щонайменше 5 людей постраждало під час сутичок протестувальників із поліцією в Болівійському Лапасі. Професори та студенти вимагають збільшити фінансування місцевого університету, адже там навчається бідне корінне населення. Люди вийшли на головну площу міста, згодом почали жбурляти каміння та коктейлі Молотова. Поліція розганяла мітингувальників сльозогінним газом і струменями води. Одразу у кількох французьких містах пенсіонери вийшли на марш проти нової податкової реформи, яку ініціював президент Еммануель Макрон. Йдеться, зокрема, про оподаткування соціальних виплат. Ця ідея викликає неабиякий спротив у суспільстві. Французькі пенсіонери скаржаться, що гроші їм виплачують менше, хоча пальні й комунальні послуги здорожчали. Через це популярність глави держави та його команди і далі падає.
Потужний ураган пронісся американським штатом Пенсильванія. Основний удар припав на східну його частину. Стихія забрала життя 6 людей. Кілька десятків залишилися без даху над головою. Найбільших збитків зазнало місто Вілкс-Барре. Сильні пориви вітру повалили дерева, поперекидали автівки і пообривали електродроти. Рятувальники й досі розбирають завали і шукають під ними людей. Тому кількість постраждалих може зрости. У парку розваг американського міста Дейтона-Біч зійшли з рейок вагони на одній з гірок. Двоє людей впали з 10-метрової висоти. Ще стільки ж залишилося висіти у повітрі. Решта застрягли на середині траси. Загалом рятувальники зняли з несправного атракціону 10 відвідувачів. Торік гірку зупиняли через велику кількість технічних проблем. Та керівництво парку каже, відтоді все полагодили. Доглядати дитину за сучасними технологіями пропонують у Китаї. Там винайшли робота-няньку. Що він уміє та як до новації поставилися батьки, розкаже Аліса Орлова. І знову Китай вражає новітніми технологіями. Цього разу розробники вирішили полегшити життя батькам та спроектували робоняню. Вона розмовляє двома мовами – китайською та англійською, навчає математики, жартує та спілкується із дитиною через вмонтований екран. Презентували новинку на міжнародній азіатській виставці побутової техніки у Шанхаї. Ідея цього робота полягає в тому, щоб створити компаньйона для дитини. Як ви можете переконатися, він і сам схожий на малюка. Тому, коли дитя його бачить, одразу сприймає як друга або як ще одну дитину в родині. Одна з найбільших переваг робоняні – надзвичайна інтерактивність. Робота оснащено камерою, мікрофоном та екраном. Тому за допомогою спеціального додатку батьки можуть 24 години на добу спостерігати та навіть спілкуватися зі своїм малям. Найкраще в цьому роботі те, що він дозволяє батькам або родичам бути поряд з дитиною увесь час, оскільки оснащений функцією діалогу. Наприклад, коли мама на роботі, допоки працює Wi-Fi, вона може у будь-який момент поговорити з малюком, запитати, як його справи. Може навіть на відстані виявляти свою любов та турботу. Новинка одразу знайшла прихильників серед відвідувачів виставки. Особливо припало до смаку, звичайно, батькам. Вони досить милі. Я думаю, моїй дворічній доньці така забавка дуже сподобається. Роботехнологічна галузь у Китаї розвивається досить стрімко, тому розробники намагаються щороку дивувати споживачів новинками. Китайці дуже відкриті до новітніх технологій, особливо популярні голосові помічники, тому щороку на ринку з'являється дедалі більше інтерактивних роботів. Чи зможе робоняня повністю замінити дитині живого вихователя, питання досі залишається відкритим. Утім, розважити маля та вивільнити для батьків трохи часу – однозначно. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Крапля камінь точить. Американець Майкл Трен 18 років вписував у лотерейні квитки одні й ті самі числа. І нарешті зірвав куш, у котре, позначивши 6, 10, 15, 25, 36, Майкл навряд чи на щось сподівався, але просканувавши свій квиток у спеціальному мобільному додатку, зрозумів, що удача йому нарешті усміхнулася. Він виграв 2 мільйони доларів. Як розповів Трен, ці гроші насамперед витратить на погашення іпотеки, а решту прибереже на майбутнє. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Олексій Фадєєв. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.